Допустити українських лікарів і консула до Олега Сенцова вимагають МЗС України та очільниця Міністерства охорони здоров'я Ульяна Супрун. Спікер МЗС Мар'яна Беца зазначила, всім відомо, що таке корекція лікування в Росії. Так вона прокоментувала інформацію про те, що Сенцова вивезли в лікарню Лабетнанги. Там його нібито обстежили і проконсультували лікарі. Фото Олега Сенцова у лікарні оприлюднило управління Федеральної служби виконання покарань. Українець голодує вже 139-й день.